Дня. Мене звати Березняк Олександр. Я є Sales Executive компанії CloudFresh і експерт по рішенням Google Workspace, Google Maps і Google Cloud Platforms. Сьогодні ми якраз з вами зібралися, щоб детальніше проговорити про оновлення тарифних планів для Google Workspace і про Gemini. Якщо говорити про нашу компанію CloudFresh, то тут я хотів би коротенько розказати, якими рішеннями ми в цілому займаємося і де маємо експертизу. Це, як я вже говорив, ми є Google Cloud партнером, це рішення по системній безпеці Okta, Asana для Project Product Management, Zendesk Sales Support і також GitLab. Рухаємось далі. Думаю, ні для кого не є таємницею і секретом, що щоб це все надавати, ми повинні мати експертизу, і в нас є ряд сертифікацій, які ми отримали, які підтверджують нашу експертність, що ми можемо робити міграції, налаштування і всі базові, скажімо так, потреби, які потрібно в Google Workspace і не тільки. Тут ви можете побачити вже клієнтів наших, які нам вже довіряють протягом там 6-5, хтось менше, хтось більше років, і які з нами співпрацюють. Підскажіть, також коротенько хотів запитати, хто вже є користувачем Google Workspace, поставте плюс, а хто ще не користується, поставте мінус, будь ласка. Бачу, плюс, поки що мінусів не бачу. Чудово. Приємно бачити плюси, що всі користуються. Супер. А можливо, ще хтось знає, в кого який тарифний план, хто ще використовує? Бізнес-стартер, там є стандарт, стартер, саме базовий стандарт, Enterprise, Business Plus. G Suite ще, ого, нічого собі, ще в кого ще G Suite є. Business Plus, ага, супер. Дякую. Бачу стартер. Також хотів би наголосити, що в кінці у нас буде Q&A session, де ми розіграємо два подарунки за два кращих питання. От наші спікери, вони оберуть краще питання, на їхню думку, і надішлемо вам призи. От, що далі я хотів би розказати. Дивіться, якщо ми говоримо про Google Workspace, то тут є цінності, які ми можемо давати для двох типів клієнтів. Перший – це ті, які тільки починають з нами співпрацювати, тобто нові користувачі, які ніколи ще ні разу не використовували Google Workspace. Ми можемо тут надати безкоштовний proof of concept, допомогти налаштувати, підсказати, як це оптимізувати, використовувати. Це також 30 днів трайлу, не 2 тижні, а 30 днів. І економія до 40% в залежності там, від об'єму, тарифного плану і, звичайно ж, наші професійні сервіси. Так як я говорив, у нас є експертиза, ми маємо сертифікації, ми можемо вам допомогти і мігрувати, неважливо, це там Microsoft чи ваш хост якийсь, ми в цьому всьому маємо експертизу, можемо вас навчити, показати, оптимізувати, зробити аудит і так далі. От. І є другий тип, це для існуючих уже користувачів, які вже використовують Google Workspace, я бачу, що в нас їх більшість. От. Тут ми можемо знизити з вами кости на ті вже сервіси, на той тарифний план, який ви вже наразі використовуєте. Ми можемо зробити з вами оптимізацію тарифного плану, що ви, які фічі вже використовуєте або ні, бо часто буває, що є просто база, яку всі звикли використовувати, вони платять там більше коштів, а не користуються тими фічами. Ми можемо це показати. Точно так же це спеціальні умови на більш просунуті ліцензії, і там від 1 до 3 років, ми ще проговоримо про це, от, і часткові доменні ліцензії, там, мікси тарифних планів і так далі. Це все є можливість робити з нами. Наступний етап я хотів би поділити на два також блоки. Перший – це в цілому тарифи, які в нас є, і що отримуєте ви на переході на більш просунуті версії. Якщо ми говоримо про тариф там бізнес, стартер, стандарт і плюс, то в цих випадках, коли ви використовуєте ці тарифні плани, в більшості все-таки випадків отримують value ваші колеги, користувачі, які користуються екосистемою Google Workspace. Не адміністратори, не сама компанія. Якщо ж у вас саме там базовий тарифний план стартер, і ви переходите на стандарт, то у вас, ми тут виділили головні зміни ключові, як ми вважаємо, на нашу думку, які вони є і які підтверджені. Що ви саме отримаєте? Це збільшення диску до 2 терабайт. У вас з'являється спільний простір, тобто не персональний диск, а ще й спільний, де ви можете зберігати дані компанії свої. У вас буде можливість чати груп,
де можете комунікувати як месенджер, скажімо так, запис відеозустрічей, і збільшується кількість користувачів. Тут в зустрічі було 100, тут до 150. От. І точно так же також є шаблони документів. Якщо ми говоримо про плюс, тут з переваг ми можемо додати, що у вас ще більше пам'яті, вже 5 терабайт, вже є 500 людей, які можуть бути учасниками на зустрічі, і є Google Vault, де ви можете зберігати дані свої, якщо вони там видалились чи ще щось, ви їх можете повернути, як, скажімо, типу бекапа і система LDAP. А от наступний блок, я б вже сказав би, що тариф Enterprise, він дає більше value саме для адміністраторів і для компанії в плані управління систем DLP, які ми вам сьогодні покажемо, MDM, управління гаджетами, компаніями, SSO і Security Center. Бо все-таки тут ви вже можете повністю управляти цією екосистемою, цією машиною під назвою Google Workspace, яка перед вами відкривається. І сьогодні от якраз ми вибрали там три ключові рішення, фічі, які зазвичай вибирають і подобаються нашим користувачам. От, є мій колега Максим Кущенко, який є сертифікованим Professional Collaboration Engineer, і він детальніше зможе продемонструвати, щоб ми це не розказували, як це все виглядає в адмінпанелі для адміністраторів, які ці фічі, чому все-таки користувачі і наші клієнти хочуть змінювати тарифний план. Максиме, вітаю. Дякую, Олександр. Колеги, всім привіт. Сподіваюся, у всіх все добре, всі зі світлом. І сьогодні я зроблю демонстрацію деяких фіч, які розкриваються для адміністраторів в тарифному плані Enterprise. Так, для цього я поширю свій скрін. Так, сподіваюсь, всім видно. Так, є. І перша функція, взагалі, яку я хочу вам продемонструвати, вона є в усіх тарифних планах, але в Enterprise вона має розширений функціонал. Це наш Alert Center, Security Center. Всі ми знаємо, що це таке. Хто не знає, то це центр, де ми можемо побачити абсолютно всі повідомлення. Якщо у вас тарифний план бізнес, ви можете бачити тут повідомлення системні або деякі з оновленнями. А в тарифному плані з розширеним функціоналом Enterprise ви можете побачити тут правила активності, правила DLP, тобто це ті самі правила, які ми можемо створювати. Так? Правило активності, нагадаю, що це правило, що коли щось трапилось в нашому домені, так, на будь-які умови ми можемо побачити це в нашому центрі. Що ми можемо побачити в цьому правилі? Коли я вхожу в правило, то я бачу ключові деталі, тобто коли саме це, як називається правило, коли воно почалося. Тут ми можемо побачити наш тригер, тобто вікно, яке працює. У нас є два типи вікон. Ми можемо перевіряти умови, які ми задали в правилі, кожні 24 години або кожну годину. І наш трешхолд, тобто це кількість повторень, які повинні статись, оскільки співпадань буде з нашими умовами, щоб правило це спрацювало. А що в нас є? Уявимо ситуацію, що у нас є адміністратор, декілька адміністраторів, є адміністратор безпеки. Що ми можемо зробити? Ми можемо назначити це правило для перевірки. Там зліва у нас є серйозність. Серйозність ми можемо задавати на етапі створення правила, або під час нашого дослідження ми можемо цю серйозність змінювати. Тобто такі невеличкі функції. Також ми можемо назначити це правило на нашого відповідального адміністратора, лише вписавши його електронну пошту, і таким чином цей адміністратор на свою пошту отримає повідомлення. В нього буде посилання, він зможе перейти в цей інтерфейс, і таким чином, що він може зробити, він може почати розслідування цього правила. Тобто обрати статус інфро. Це не обов'язково, тобто хто як користується, але в цьому всі події в цьому правилі вони логуються. І таким чином ми можемо побачити, хто відповідає за це правило. Тобто, що може зробити цей адміністратор? Він може почати розслідування, і для цього він може використати наступний інструмент, який також є в усіх тарифних планах, але в Enterprise має розширений функціонал. Це інструмент дослідження, Investigation Tool. Взагалі це конструктор. Це машин їдем, так? Конструктор, да. Який має декілька джерел, так, вони також модифікуються з тарифним планом. Тобто, якщо у вас тарифний план бізнес, у вас є невеличка кількість логів, в тарифному плану Enterprise у нас з'являється можливість обрати, наприклад, диск,
Gmail логи, та і бачити абсолютно всі повідомлення і прямо в цьому ж інтерфейсі їх переглядати. Як ми бачимо, я натиснув на та Олександр. Та, Максима, ми їх кастомізуємо, ці, чи вони вже також автоматично встановлені, бо в попередньому ти казав, що ми можемо кастомізувати, а тут ти говориш, що вони вже є. Підскажи, будь ласка. Так, ми можемо кастомізувати, тобто ці логи ми можемо додавати умови, тобто, як ми бачимо, я натиснув на дослідження, і мені автоматично за моїм правилом створилася якась умова. Ми можемо кастомізувати, додавати абсолютно будь-які атрибути, та і робити більш точний пошук і досліджувати те, що нам необхідно. Ось. Давайте я оберу більш загальний пошук для результатів, тому що це наша пісочниця, тут не дуже багато. Ось. І тут ми можемо побачити всі наші логи. Тобто є система фільтрації, де ми можемо обирати якусь інформацію, що нам саме потрібно. Да? З базових можу сказати, що найчастіше я використовував це ідентифікатор, тип події, тайтл, опис, IP-адресу саме. І коли я натисну на опис, я зможу побачити всі деталі мого логу. Бачимо, що, наприклад, була якась подія, власником файлу є цей користувач, і також він є ектором, тобто тією людиною, хто саме затригерив, наприклад, цей лог. Бачимо, що в нас була зміна доступів, shared externally. Бачимо назву файлу і розуміємо, що хтось поширив назовні накладні за третій квартал. І що ми можемо зробити? Уявимо ситуацію, що хтось поширив, наприклад, як тут якісь конфіденційні файли чи файли, які не потрібно шерити назовні. Що ми можемо? В тарифних планах бізнесу ми можемо лише затрекати цю ситуацію та написати користувачу і сказати йому, що друже, наприклад, закрити доступ там, чи заблокувати його аккаунт, чи тобто ми витратимо час та на ці процеси. В тарифному плані Enterprise, що ми можемо зробити? У нас з'являються дії. Які саме дії? Наприклад, я оберу скоп логів, і у нас з'являються дії такі, як додати користувачів, змінити власника. Ми навіть точечно можемо змінити власника, тобто не повністю перекидувати документи, а конкретно один якийсь документ. Вимкнути стандартні функції і видалити користувачів. Також у нас є можливість перейти в інший інтерфейс, в якому ми можемо побачити абсолютно всі файли в розрізі, всі доступи к файлам в розрізі, наприклад, тих самих файлів, людей, наприклад, які додані до наших документів, спільні диски, якщо вони є, і загальні доступи. Так? За допомогою цього інструменту ми можемо змінити доступ до файлу прямо в цьому ж інтерфейсі. Я натискаю «Змінити тип доступу» і обираю, який тип доступу мені потрібно. Наприклад, я розумію, що цей файл доступний всім абсолютно в компанії, а я не хочу, щоб він був доступний. Я можу натиснути вибрати інший рівень доступу і натиснути, наприклад, restricted. Це означає, що цей документ буде закритий абсолютно для всіх, але відкритий для тих саме, кого вписало в шерінг. Натискаю apply і зберігаю. Таким чином, внизу ми зможемо побачити, що саме, чи був результат, наприклад, успішний, чи ні. Drive action in progress, і бачимо, що, наприклад, ось тут щось трапилось. Ми можемо також перейти ще раз в інтерфейс і, наприклад, відреагувати, наприклад, користувача. Ну, наприклад, давайте перейдемо в якийсь файлик накладній і видалимо доступ цього користувача. Remove access. Натискаємо save. Додаємо в чергу. І Drive Action in Progress. Як тільки результат буде, ми зможемо побачити, чи був він успішний, чи, наприклад, як тут, ні, не успішний. Що ще ми можемо зробити? Тобто цей інструмент не тільки дозволяє нам затрекати якусь ситуацію, цей інструмент нам дозволяє змінити доступи. Та? Тобто ми маємо повідомлення за допомогою нашого алерт-центру і повідомлень, і також ми маємо дії. Та? З допомогою цих дій ми можемо зекономити час та не втратити доступ до конфіденційної інформації. Бачимо, що змінили рівень доступу і ми прибрали користувача з файлу. Наступний інструмент, який я хотів продемонструвати, це наші наші адмінські дашборди. Тобто, наприклад, у мене є найчастіший шерінг, та я можу обрати скоп логів і створити ось такий дашборд. Для чого це потрібно? Це потрібно, щоб ми
не постійно робили один і той самий пошук, та, або там бачили його в інтерфейсі логів, такій візуалізації. Ми можемо зробити це у вигляді таких дашбордів. Наприклад, я створю якийсь дашборд, він зараз зберігається, і це буде наступний інструмент, де ми можемо побачити абсолютно всі стандартні і персоналізовані дашборди. Переходимо в цей інструмент, бачимо, що створився дашборд за тими саме умовами, якими я створював. Бачимо, що, наприклад, там за 7 число в нас було 440 результатів. За допомогою кнопки Investigate дослідження я зможу перейти і мені автоматично підтягнуться саме ті умови, які були створені в цьому дашборді. Також я можу додати, що тут є система фільтрації. Це дуже круто. Якщо у вас є декілька доменів, ви можете робити фільтрацію в розрізі ваших доменів і суддоменів. Також є фільтрація за часом, тобто якщо потрібно дослідити якийсь момент. І також хочу додати, є стандартні і дуже корисні дашборди. Один з таких, він називається які файли були, наприклад, поширені назовні. Так? Ось тут ми можемо натиснути на кнопочку «Report» і побачити всі результати. Теж є система фільтрації, можемо побачити, як саме файли шерились. Бачимо, що, наприклад, найнебезпечніший тип доступу – це шерінг файлу назовні за посиланням. Так? І таким чином ми зможемо перевірити, які саме файли, бачимо ідентифікатор документа, бачимо тайтл, як вони називаються, видимість і кількість користувачів, переглядів. І також, що ми можемо зробити? Ми можемо зробити пошук за цими файлами, просто натиснувши на дослідження. Також ми можемо експортувати ці результати, таким чином ми можемо передати це в відділ безпеки, наприклад, чи також використовуючи API можемо зробити інтеграцію з якоюсь системою логування, тобто передавати всю цю інформацію в іншу трекінг-систему. Ще хочу додати, останнє, найкорисніший – це дашборд саме OUS, тут ми можемо переглядати, де наші користувачі логуються за допомогою SSO, та? І які додатки вони використовують. Таким чином ми можемо потім трекати кількість використаних додатків, і якщо додатки не співпадають чи якісь небезпечні, ми можемо блокувати за допомогою API-контролю всі ці додатки. Бачимо Grant New Apps, грант активність і так далі. В принципі, щодо демонстрації, це все. Я хочу перейти на слайди. Да, зараз. Там якраз я бачу, Максим, є питання. Можливо, давай коротенько їх ще встигаємо, я думаю, відповісти. Так, Максим? Так, в мене швидке питання. Якраз ми просто недавно займалися з приводу SSO-логінів, те, що ви показували, але там немає в розрізі логін і до яких сервісів цей логін підключений. Чи можливо таке є в Гуглі, тому що ми не знайшли, все перерили. Але, наприклад, подивитися, що Максим Шевченко використовує там SSO для таких і таких сервісів, такого там немає. Чи є? Підскажіть, будь ласка. Взагалі є можливість продивитись по користувачам, але не через інтерфейс, те, що я демонстрував, саме по користувачам, та? А подивитись саме через API. Тобто є ендпойнти, які дозволяють через API вивантажити саме користувачів. На жаль, в інтерфейсі цей функціонал чомусь ще не вбудований. Ось. Але є можливість така. Ми нещодавно, швиденько скажу, що ми нещодавно робили теж пошук за додатками, які ми використовуємо, і знайшли декілька ендпойнтів, які якраз дозволяють передивитись, що саме користувачі використовують. Так, да, Максиме, дякую. Я думаю, гам дивилися, чи через що? Що, вибачте? Це ви через гам дивилися, чи через щось? Ні, не через гам, а через Google API, звичайний. Якщо ви, якщо потрібно, напишіть нам, будь ласка, я думаю, ми контакти скинемо і скинемо вам посилання, де ми саме це дивилися. Зрозуміло, дякую вам. Да, так, дякую вам, Максиме, за запитання, дякую, Максим, за відповідь. Колеги, дивіться, якщо є питання, супер, задавайте їх, піднімайте руки, пишіть в чаті, і точно так же в кінці там сесії є QR-код буде, ви можете його сканувати, або вписати нам на пошту, звертатися, або до свого менеджера, і ми зможемо ці питання на зустрічі з вами підсказати, розглянути і допомогти в вирішенні. Добре? Супер, рухаємось далі, Максим.
Так, хочу ще звернути увагу, що у нас є професійні сервіси з безпеки Google Workspace. Саме з безпеки їх три: це аудит з безпеки, управління мобільними пристроями і розширений захист даних. Якщо вам цікаво і ви хочете, наприклад, зробити аудит, ми з радістю допоможемо, проконсультуємо саме, де є якісь у вас боліві моменти, ми зможемо їх вирішити. Якщо вам потрібно розгорнути MDM, управління мобільними пристроями, ми теж маємо експертизу. І розширений захист даних, якщо вам потрібно впровадити більш захищені політики, більш строгі політики, та теж ми зможемо проконсультувати вас. Тому скануйте QR-код і плануйте зустріч з нашими експертами. Всім дякую, передаю слово своїм колегам. Супер, Максим, дякую. Так, колеги, далі ми переходимо. Хотів би вам презентувати нашого клієнта Максима Шаповала, який є інформаційним, який є в уклон інформаційної безпеки. Давайте зараз зупинимось. Який є експертом по безпеці в компанії Уклон, і він якраз детальніше пошерить з вами і поділиться досвідом, як він це робить, як він це використовує саме в компанії Уклон, як вони це налаштували і так далі. Добрий день, колеги. Олександр, дякую за інтро. Я би попросив дати мені ще ко-хост, щоб я міг переключати слайди. Так, зараз хвилинку. Все супер, все є. Супер, так, є така опція, дуже дякую. І ще раз вітаю всіх колеги. Я представляю компанію Уклон, я працюю на посаді керівник напрямку інформаційної безпеки і неперервності бізнесу і хочу розповісти, як за допомогою Google Workspace ми досягли успіхів в напрямку інфобезпеки і непережності. Тому трошки про Уклон – це не просто таксі, це продуктова компанія розробки сервісу таксі. Нам 14 років, у нас 30 внутрішніх сервісів під капотом, завдяки яким працюють наші умови. В нас всього 800 людей в компанії, тобто це досить таки велика компанія, і в нас вже перевалило за 16 мільйонів завантажень на наших додатків на Android і на iPhone. І, власне, до Google Workspace. Що нам дав Google Workspace? Легкість, яку він нам дав для наших користувачів, для наших співробітників. Перша, є статистика, що в приватних акаунтів в Гуглі 3 мільярди. 3 мільярди приватних акаунтів. Тобто людина, яку ми наймаємо до себе, з великою ймовірністю є уже користувачем Google сервісів. Тобто людина приходить в компанію, їй треба нові системи вивчати, зрозуміти, навчитися, як ними користуватися, але не сервісами комунікації, календарю, планування, документу обігу і так далі. Тому що людина з цими сервісами, скоріш за все, вже працює в приватному житті. Отже, це дає легкий старт для наших людей. Друге, всі програми юзер-френдлі і зручні, і це значно полегшує в інтродакшн, якби вступ наших співробітників. Далі, стабільні мобільні додатки, причому вони ще й нативні, що забезпечує неперервність роботи наших людей, оскільки в наш час люди можуть працювати і з мобільних телефонів, і з планшетів, і з усього. Тобто скрізь, де є зараз електрика і інтернет. Наступне. Google дає нам велику кількість програм для автоматизації бізнесу, для покращення, для інтеграції з іншими сервісами, для того, щоб долучити їх до наших робочих процесів. І це все знов-таки буде в рамках єдиної екосистеми. Потім, коли приходить нова людина в компанію, зазвичай людина не знає всіх співробітників, не знає всю організаційну структуру компанії, не знає, до кого звертатися. Завдяки деревовидній структурі Google Contacts люди одразу можуть побачити організаційну структуру компанії, хто кому підпорядковується, кого спитати питання, хто на якій позиції сидить. І це також досить таки покращує і полегшує інтро для новеньких всіх, ну і в тому числі і повсякденній роботі. Наступне.
Всі сервіси доступні 24 на 7, тому що вони знаходяться в клауді безпосередньо Гугла. Тобто ми не залежимо від нашої електрики, відключення блекаутів чи ще чогось. Все працює постійно і з будь-якої точки світу. За невеликими виключеннями, які особисто я вважаю плюсами, цими виключеннями вважаються території терористичних країн, також Білорусі, учасників, і анексовані території, Придністров'я, Крим, Линери, Динери, Осетія, Абхазія і так далі. Google Workspace офіційно заблокований на території цих якби країн, організацій, групувань, як хочете, можна їх називати. Але з усього цивілізованого світу наші співробітники можуть працювати 24 на 7. Далі. Який це дало плюс нашим користувачам, їм не треба слідкувати за оновленням програмного забезпечення. І неважливо, власне, які ресурси в їхнього лептопа, тому що вся логіка опрацьовується в клауді, і єдиний інструмент, який потрібен для роботи з сервісами комунікації, планування, документообігу, це просто браузер. Більше нічого людям не потрібно, і все, власне, там опрацьовується і оновлюється на люту ж в самому клауді Гугла. Ну і додатковий плюс для наших користувачів – це безпечний браузінг, безпечний серчинг в інтернеті. Що це означає? Це означає, що Google має Google Chrome Enterprise, розширення до браузеру Google Chrome, і коли ти залогінений під своїм профайлом в Google Chrome, на тебе можна накатувати додаткові правила безпечного браузінгу і безпечного пошуку в інтернеті, тобто безпечної роботи в інтернеті. Правил досить багато, і гранульовано можна налаштовувати будь-які обмеження, і контентні, і фільтрації трафіку, і сканування трафіку, тобто будь-які налаштування можна робити, власне, з адмінпанелі Google. Це означає, що люди в наш час, коли вони працюють з дому, з інтернет-кафе, з будь-де інде вони працюють, вони ще виходять в інтернет безпечно, якщо вони користуються корпоративним Google Chrome браузером. Але не тільки про користувачів. Google Chrome зручний нам як адміністраторам. Перше, він зручний тим, що він не заставляє вигадувати велосипед, а за тебе все вже продумав і написав чек-ліст. Google створив два великих чек-ліста для компаній, яким варто пройти і заповнити всі налаштування для того, щоб відповідати максимальним правилам безпеки, які вважає Google на сьогоднішній день є найкращими best practices. Ми входимо в другий список medium і large business, ми наш чек-ліст заповнювали згідно більш жорстких вимог для великих компаній. І, власне, які налаштування основні, і ми вважаємо це перевагами, налаштовані у нас в організації. Перше, по користувачам обов'язкова двофакторна автентифікація. Тому що в сьогоднішній день хакери не сплять, а звичайного паролю замало, це вже абсолютно всі розуміють, тому треба налаштовувати двофакторну автентифікацію. І ми її дозволили по апції, тобто ми відключили опцію смс-ок, оскільки смс-ки також не самий надійний спосіб, не самий безпечний. Далі ми налаштували Google SSO для всіх корпоративних веб-ресурсів, оскільки переважна більшість зовнішніх веб-систем, вони мають на борту вбудовану інтеграцію з Google SSO. І це, мабуть, таке найпопулярніше SSO на сьогоднішній день, яке зустрічається на веб-ресурсах, і ми її налаштували для наших сервісів. В той же момент ми заборонили підключення третьосторонніх ресурсів, третьосторонніх сервісів, використання нашого SSO для третьосторонніх некорпоративних ресурсів. Тобто ти не зайдеш, співробітник не зайде в TikTok, наприклад, або не купить квитки на залізну дорогу через корпоративний профайл. Так само не зайде в соцмережі і не буде під корпоративним профайлом робити якісь пости. Ми це дозволили лише для корпоративних систем. Для користувачів це зручність, що єдиний логін, пароль і двофакторка для всіх корпоративних ресурсів. Для нас це безпека в тому, що ми знаємо, що в людей точно пароль буде надійний, довгий, з ротацією, з двофакторною автентифікацією, і люди не будуть користуватися нашими ресурсами, нашими токенами на третьосторонніх некорпоративних ресурсів. Далі, повторюсь, для користувачів ми налаштували Google Chrome Enterprise. Додаткове сканування їхньої роботи в браузері, в онлайн, оскільки в основному життя зараз відбувається онлайн, ну, принаймні, у нас в компанії. Наступне,
ми всі політики для користувачів можемо розкатувати гранульовано і зручно завдяки оргструктурі. Google дозволяє, Google Workspace через адмінпанель дозволяє накатувати політики по-департаментно, по-командно, тобто згідно вашої оргструктури. Потім, політики управління мобільними пристроями для користувачів. Ми налаштували MDM, Mobile Device Management, безагентний. І ми налаштували так, що ніхто не може встановити на приватний пристрій, ніхто не може встановити корпоративний обліковий запис наш, якщо в тебе на телефоні відсутня захист екрану, відсутній пін-код, Face ID, відбиток пальця, пароль, будь-який захист, якщо в тебе відсутній, то просто банально ти не зможеш встановити корпоративний аккаунт на свій телефон. Також ми віддалено можемо видаляти всі корпоративні дані з приватного пристрою, мобільного пристрою наших співробітників. Якщо пристрій вкрали, втрачено, загубили або людину по нехорошим причинам звільнили, все це можна, або аккаунт компрометованою сталося щось, тобто все це можна видаляти віддалено. Але, повторюсь, це безагентний спосіб ми використовуємо. В Google є ще опція MDM-агентний, і там значно більші, більш жорсткі можливі налаштування і політики. Наступне – логування. Ми налаштували деталізоване логування в Google Workspace в опціях для того, щоб відслідковувати всі дії користувачів, всі дії наших додатків і проводити легке розслідування, а також налаштували собі системи алертів. На сьогоднішній день в Google є багато своїх предналаштованих правил алертів, і їх можна як конструктор кастомізувати. Ми їх кастомізували під себе, і, наприклад, якщо людина... Якщо будь-який аккаунт заходить з різних IP-адрес протягом одного дня, ми отримуємо про це імейл. Або людина три рази неправильно ввела пароль, а один раз правильно, щось таке сталося в людини. Тобто, або п'ять разів неправильно, значить це йде спроба брутфорсу. І такі правила в нас налаштовані на наших користувачів. Потім переходимо до наступного нашого налаштування, це Google Drive. Оскільки для наших вимог безпеки ми обрали тип ліцензії Enterprise стандарт, то в нас доступний безлімітний об'єм драйву Google диску. І перше, що ми зробили, це підемо знизу. Перше, ми налаштували бекап даних з лептопів наших співробітників. Папка Downloads, папка робочий стіл автоматично бекапується в клауд Google. Якщо в людини щось сталося з лептопом, до цих даних можна доступитися з телефону, з планшету, з будь-якого іншого ноутбуку, або отримати новий ноутбук і там в лічені хвилини, години, поки всі дані відновляться з клауд Google, закачаються назад, відновити роботу співробітника. Тобто ми забезпечуємо постійну доступність наших даних, наших співробітників. Далі ми використовуємо Shared Drive для інтеграції з клієнтами і для командних потреб з додатковими налаштуваннями, тобто не персоналізовані командні драйви, а саме для всіх команд великі шарені драйви з додатковими налаштуваннями безпеки. У нас є для драйву DLP, яка інформує при відправці документів назовні користувачів і нас, яка інформує, забороняє робити документи public, щоб вони були видимі. Тобто документи public може робити тільки команда маркетинг і тільки з шареного драйву маркетинг. Всім іншим заборонено такі документи робити. Тобто ми обмежуємо через DLP можливості шарінгу документів і нотифікуємо себе, коли якісь спроби відбуваються. Потім налаштований безпечний обмін документами по замовчуванню, як то privacy by default, щоб люди не могли на весь світ роздавати документи, щоб за замовчуванням могли роздавати його тільки точечним людям або всередині організації. Такий захист від неподумавшого співробітника. Ну і впроваджена класифікація і лейблінг документів згідно класифікаційних вимог безпеки наших. І одразу люди бачать, з яким типом документів вони працюють, конфіденційний або для внутрішнього користування, або це взагалі публічний документ. Ну і згідно класифікації документів легко також налаштовувати додаткові правила DLP. Переходимо до наступних налаштувань наших. Gmail. Мабуть, це найосновніша система, з якою користувачі
користуються, з якою більше всього налаштувань безпеки треба робити. І по Gmail ми зробили додатковий захист, фільтрацію від фішингу, спаму і всіх можливостей. Це на борту в Google є опції, не треба докуповувати сторонні системи з захисту пошти. Потім ми заблокували всі схожі домени, alike домени, для того, щоб не було підробних доменів і ніхто не міг відправляти нам фішингові запити. Також налаштована дисклеймер, автоматичний підпис в листах. Він можна налаштовуватись по департаменту, можна налаштовувати його на внутрішні або на зовнішні листи, кому відправляти цей підпис. Особливо це критично для команди селів, коли вони працюють з клієнтами, тобто інформування про те, які. Що передається, що дані логуються, дані про листи логуються і зберігаються у нас в компанії. Це таке правило хорошого тону – мати дисклеймер в своїх листах. Наступне – для пошти налаштована система DLP також. Як вона працює? Коли приходить лист ззовні, користувачу підкреслюється, що це не наш лист, він приходить ззовні, приділи увагу, можливо, тобі не треба його відкривати, а бути уважним до вкладень і лінків в цьому листі. Якщо лист підозрілий, він промаркований ще додатково червоним кольором. Далі, якщо лист в спамі, він одразу відправляється в спам. Тобто ми заборонили відправку, ну, він ще через DLP опцію, в ньому ставляться квадратні дужечки до того, щоб ще раз наголосити користувачу, що це саме спам-лист, а не просто лист випадково потрапив у спам. Далі, якщо користувачі хочуть відправити лист назовні якомусь адресату не з нашої компанії, також людина інформується про це, що подумай двічі, чи справді ти хочеш відправляти лист. Третє, по DLP, якщо документи відправляються і шаряться назовні, і ці документи промарковані конфіденційно, ці документи не можна буде відправити на зовнішній імейл. Тобто також це блокується командами DLP. Далі, ми в Google наповнюємо, в Gmail наповнюємо поштові групи динамічно, згідно нашої оргструктури, тому що люди, є ротація в компанії, на жаль, особливо, коли компанія 800 людей, то люди приходять і йдуть, і групи треба постійно підтримувати. Це можна робити за допомогою динамічних груп в Google формах, і це дуже зручно і знімає навантаження на IT-саппорт. В той же момент, наступне правило для Google, яке ми впровадили, ми обмежили POP3 налаштування для того, щоб люди не могли скачувати всі листи на сторонні якісь поштові ресурси, на сторонні поштові програми. І оскільки зараз блекаути, і людям треба працювати, в тому числі не завжди в робочі години, або працювати, коли немає інтернету, але якось треба старатися викручуватися, ми включили опцію тимчасово Google Offline. Gmail Offline. Що це означає? Це означає, що у вас в браузері зберігаються офлайн всі ваші листи, корпоративна переписка, ви можете з нею повністю працювати, дивитись вкладення, працювати з листами, готувати чернетки вже відправляти, які будуть відправлені, коли з'явиться вже інтернет. І для цього вам не треба жодних сторонніх програм, для цього вам треба, знов-таки, тільки корпоративний браузер Chrome, і всі дані також будуть всі листи будуть збережені, якби шифровано зберігатись в самому Gmail. Далі, чат, комунікатор, месенджер. Правила, які чаті. Ну, тут правил небагато. Це автоматичне наповнення користувачів по групам і створення секретних кімнат для комунікації, для переговорів. Дзвінки, Google Meet. Ми от з вами також зараз знаходимося в Google Meet зустрічі. І ми налаштували обмеження того, що не на всі зустрічі можна приходити відкрито, на деякі можна заходити тільки по дозволу. Є така опція, щоб мітинги не були публічними. Календар. В календарі у нас налаштована приватність, точніше, у нас налаштована опція, вибір користувача. Коли користувач створює будь-яку зустріч, цю зустріч можна створити відкритою, тобто всі в компанії Уклон будуть бачити тему, опис учасників зустрічі, вкладення, або зробити її приватною. І тоді буде видно тільки бізі, людина бізі. В даний момент не буде видно учасники зустрічі, опис зустріч, нічого не буде. Тобто користувач має опцію робити приватні зустрічі і відкриті зустрічі. Наприклад, по дефолту всі рекрутери створюють зустрічі приватні, тому що при рекрутменті обговорюються персональні дані кандидатів, щоб ці дані не зливати,
зустрічі рекрутменту йдуть приватними. Всі інші вже по замовчуванню користувачі можуть самі собі обирати. І, власне, наш шлях, як ми впроваджували Google Workspace у себе в компанії. Я його розписав по циклу Демінга, PDCA, по класиці. І по класиці ми почали зі стадії планування. Ми обрали сервіси, які ми плануємо користуватися в Google Workspace, і з командою CloudFresh узгодили наші вимоги безпеки і що ці сервіси можуть нам запропонувати, тобто які є налаштування, можливості в Google Workspace до налаштувань. Після того ми підібрали під наші вимоги план, і цей план виявився Enterprise Standard, підписка, згідно наших вимог безпеки, і впровадили рекомендації, впровадили налаштування згідно того, як ми собі бачимо, і під чітким керівництвом, якби наглядом команди CloudFresh, з їхніми рекомендаціями налаштувань безпеки. Після того ми пройшли Google Security Checklist для компанії 100+, а також пройшли аудит від компанії CloudFresh на безпеку. Отримали, знов-таки, ряд рекомендацій, і зараз ми на стадії ACT виправлення всіх цих неточностей. Google у нас в компанії вже насправді багато років, просто ми так поступово-поступово ним рухаємось, ми переходимо від одних сервісів. Спочатку у нас була Basic підписка, потім з появою безпеки ми зрозуміли, що Basic ми вже не витягнемо, нам потрібна підписка Enterprise Standard, і зараз ми от фокусуємось, власне, на безпеці. Власне, в мене все. Якщо у вас є питання, я бачив, що питання були, просто вони спливали і пропадали, то я з радістю на них відповім. Олександр, вам слово зараз чи в кінці, коли всі питання у нас будуть? Да, дякую. Дивіться, зараз хотів би одне питання задати від себе. От, і також бачу там, що від Тараса було питання і від колег. Підскажіть від себе питання таке, наскільки ви сказали, що вимкнули можливість працювати офлайн? От зараз ці часи, наскільки це допомогло чи ні колегам, який є відгук від них? Хотілося почути реалі. Чи це було прохання користувачів, то скільки відключений ПОП-3? Щоб не використовувались сторонні програми, тому що є Outlook, є Bed, а є якісь взагалі з ряду вон, є Mail для Mac'ів, а є програми, які не зовсім довірені, не зовсім в шифрованому вигляді зберігають інформацію, листи. Тому це було прохання користувачів, так, це зручно. Ага, добре, і є питання, бачу, від Тараса, він пише, що якщо ми говоримо про SSO, це про авторизацію, крапка, якщо управління ролями в корпоративних системах із допомогою Google, над питання. Насправді, якщо ми кажемо так, Google SSO це чисто про автентифікацію, коли користувачі автентифікуються, а далі вже авторизація і розподіл повноважень, це вже в самих системах локально треба робити. Угу, угу. Добре, супер. Дякую, Максим, що поділилися своїм досвідом. Гарного дня тоді вам. Дякую. Їдемо далі. Друзі, тут я хотів би проговорити і показати, донести до вас нашу цінність як компанії CloudFresh, чому варто переходити на більш просунуті сервіси разом з нами. Якщо ми говоримо по блокам, то це захист та безпека вашої компанії, яку ми можемо з вами, як говорив Максим, розглянути, зробити аудит, дозволити краще керувати цими корпоративними даними. Друге, це рентабельність інвестицій. Що тут мається на увазі? Це ми говоримо про те, що є можливість підписати там контракт на 1-3 роки, зафіксувати цю ціну протягом цього періоду, і вона не буде змінюватися навіть там, коли Google піднімає ціни, чи ви додаєте наступних користувачів, це буде з вами зарезервовано і закріплено. Далі, якщо ми говоримо про комплексний набір інструментів і оптимізацію планів, тут що саме ми можемо мікси, можливо, робити, все в залежності від вашого там типу підписки, кількості і так далі, ми можемо цим вам допомогти. Розширені можливості для компанії, тут мається більше нова та команди, як все це можна інтегрувати, що показав Максим Кущенко і Максим Шаповал. От як це можна інтегрувати, як це можна використовувати, щоб продуктивність команди саме була більш ефективною, швидшою в роботі за рахунок цього функціоналу. Про доступ по оновленням. Тут ми можемо вам, якщо виходять нові фічі, а вони періодичності 2-3 місяці точно виходять, такі більш глобальні, які є, ми також їх шеримо,
можна дивитися це в нас, і ми там робимо розсилку. І професійні сервіси, звісно, якщо ви використовуєте там хост або інше якесь поштове рішення, ми можемо вам зробити міграцію, налаштування, у нас є професійні сервіси, тому можете сканувати QR-код, зробити зустріч з нашим експертом, домовитися, де це все детальніше можна буде обговорити, от, виявити, що саме підходить вам, і ми допоможемо в цьому вирішенні. Переходимо далі. Далі я хотів би, колеги, і перейти до теми Gemini, от, для саме Google Workspace, і моя колега Катерина Харченко, яка є аккаунт екзекутив компанії CloudFresh, поділиться з вами, як саме Gemini можна використовувати, бо зараз всі про AI, все AI, хочеться оптимізувати. Я думаю, вона поділиться зараз і покаже, як це можливо. Дякую, Олександре. Усім доброго дня. Як ми вже почули і побачили, що Google Workspace був створений для ефективної роботи та безпечної роботи всередині команд, так і для зовнішньої роботи. А наразі Google створив такого помічника на основі AI, як Gemini, і Gemini можна використовувати в рамках усіх продуктів Google Workspace. Олександр, а можна тебе попросити презентацію повернути? Так, там ще був слайд наступний, я просто не можу. Дякую. Так, ось тут, власне, можна побачити короткий опис основного функціоналу Gemini. Його можна використовувати для Gmail, для Google Docs, для Google Sheets, Google Slides, а також для Google Meet. Зараз я покажу коротко демо, власне, як це реалізовується в реальному часі. Давайте почнемо з Gmail. Уявімо, що ми, тобто CloudFresh, ми отримали лист від нашого клієнта Uklon про те, що вони бажають підвищити рівень свого пакету Google Workspace до Enterprise. Що ми перше можемо зробити? Це ми можемо summarize цей імейл, тобто зробити вижимку цього імейлу. А якщо в нас немає там багато часу усе читати, і можемо попросити Gemini навіть сумаризувати його в одному реченні. Summarize this email in one sentence. І Gemini нам дасть коротко, дуже в одному реченні, буквально, зміст цього листа. Також далі давайте спробуємо написати відповідь на цей лист також за допомогою Gemini. Великою перевагою Gemini є те, що це вбудований інструмент, тобто не потрібно переключатись між вікнами, це все робиться як ви зазвичай відправляєте листи. Тобто ми просимо створити лист, що ми раді чути про таке бажання від нашого клієнта і хочемо організувати зустріч для того, щоб подалі домовитися там щодо пропозицій. Ось такий лист згенерував Gemini, і також можна з ним далі працювати. Наприклад, я вважаю, що цей лист занадто довгий, можна зробити його коротшим. І ось так, наприклад, відповісти Максиму. Далі давайте перейдемо до Google Docs. Тут також можна створювати драфти, і, власне, в Google Docs ви можете редагувати його одночасно з колегами і навіть відразу з Google Docs відправити лист.
to my colleagues to discuss. Ось так, давайте подивимось, що нам згенерується. У нас є драфт листа. Також ми можемо тут вибрати відразу адресата. Наприклад, виберу Анастасію. І в листі ми можемо побачити, що підсвічуються змінні. І якщо зміна повторюється декілька разів, то змінивши її один раз, ну, по всьому листу або по всьому документу, ця зміна також зміниться. І відразу з Google документу можна надіслати цей лист, натиснувши ось тут. І таким чином відправиться лист. Також, окрім цього, можна генерувати навіть цілі документи в Google Доках. Для цього треба спершу видалити наш запит. І попросимо згенерувати agreement. Special permission. І ми отримуємо документ повністю зі змінними. Так. Зараз секунду, надалюся. Угу, давайте створимо новий документ. Ось так це буде виглядати. Да. При роботі з Gemini важливо старати попередню історію запитів, ну, для того, щоб він виконував ваш новий запит. Далі давайте перейдемо в Google Sheets. За допомогою Gemini ми можемо створити цілі таблиці. Давайте створимо репорт по продажам. Generate monthly sales report with details. І чим точніше буде ваш запит, тим точнішим буде відповідь Gemini. У Google навіть є спеціальний prompting guide, який підказує, як правильно писати промпти. І ось ми бачимо, Gemini створив таблицю. І також одною з важливих фіч є те, що можна конвертувати навіть документи у таблиці. Це можна зробити отак. Analyze, тегнувши документ.
То я відповім на питання. Давай тоді, Кать, продемонструю цю фічу. Я думаю, бо в нас є обмеження по часу, щоб ми довго не затягували також людей. І це всі, напевно, власне... цікавляться, що, як воно, скільки коштує, скільки воно далі буде працювати. Да, це, власне, останнє, да, що я хотіла показати по таймінгу. Крім цього, є функціонал і для створення презентацій за допомогою Gemini, і для Google Meet'ів. Ось, власне, документ перетворився на таблицю. Так, більше не буду шарити екран. Угу, тут я шарю презентацію, да. Назад поверну. А можеш мене зробити копрезентером? Так, да, зараз, хвилинку. В нас також, відповідно, є професійні сервіси по Gemini. Це консультації з питань безпеки та конфіденційності даних, активація управління ліцензіями Gemini, сесія запитань та відповідей та спеціальний тренінг, як використовувати Gemini. І є різні рішення Gemini Business і Gemini Enterprise. Внизу ви бачите ціну на користувача на місяць при коміті на рік. І, власне, основна різниця – це те, що в Gemini Enterprise є можливість отримувати субтитри різними мовами і повний доступ до генеративних можливостей AI. Тому, будь ласка, хто зацікавився і хоче отримати більше інформації про Gemini і потестувати це рішення, будь ласка, скануйте наш QR-код. І зараз у нас є спеціальна пропозиція 20% знижки на Gemini для будь-якої кількості ліцензій. Дякую. З моєї сторони все. Бажаю всім гарного дня. Да, дякую, Кать. Колеги, можете сканувати QR-код якраз заодно і протестувати, як ми говорили, і якщо це рішення потім вам підходить, ви можете його і придбати, детальніше розказати. Так, так, тепер давайте хвилинку перейдемо, я так розумію, що у нас вже якраз будуть питання, от, і ми зможемо відповісти. Хтось, я бачу, Євген підняв руку, та, Євген, слухаємо вас. Розумію, Томі. Вітаю вас, ви мене чуєте, добре? Так, так, чудово. Вітаю, дуже дякую вам за прекрасне суспільство, за такий поштовх вперед. Мене цікавить конкретний проєкт. Конкретно цікавить Gemini, ну і Google, так? Мій проєкт пов'язаний з психотерапією. Він пов'язаний з аналізом під час сесій з клієнтами, аналізом інформації, так? Ну, тобто це зі згодою клієнтів, безумовно, безумовно. Але мене цікавить наступне. Мене цікавить транскрипція українською і в подальшому розвиток проєкту в ідентифікацію емоційних станів через voice розпізнавання, recognizing, і video recognizing. Тобто в мене є теорія, ну коротше, я не буду це розповідати, забрати час. Чи можливо на базі як любого тарифу, який є, ну краще б, якщо б ви розписали, що можу по тарифам, надати мені Gemini AI прямо зараз, якщо я купляю, і, наприклад, я отримую гарну транскрипцію без цифрових галюцинацій або з мінімальною кількістю їх, і також в кінці кінців от розвиток в аудіорекогнайзінг і відеорекогнайзінг. Дуже дякую. Добре, підскажіть, ви встигли просканувати QR-код, там зможете залишити і запит само, або в цілому звернутися до нас. Це більша частина, там Gemini, він ще ділиться на деякі типу до підрозділи, є частина Workspace, є частина клауду, і тут в вашому випадку, я бачу, це більша клаудна частина, де потрібно буде там розгортати інфраструктуру, аналізувати і так далі. І ми в цьому, і наші експерти, там колеги допоможуть цим, добре? Супер. Добре, зробив, ага. Так, рухаємось тоді далі. Бачу, було питання від Андрія. Колеги, готуйтесь відповідати. Якщо конкретна корпоративна система це підтримує за допомогою механізмів CCM та Google Group? Скажіть. Це не питання, це була допомога відповіді. Ага, це вже була допомога відповіді. Мали практику з тим, тому так, відповів. Окей, зрозумів. Тоді дивимось далі. Я бачу, є питання від Артема. При використанні Google Takeout система завантажує Gmail користувачів одним файлом.
незалежно від розміру файла. Коли Google така от завантажує інші файли, він робить з них архів по 2 гігабайти, чи можна налаштувати тейкаут таким чином, щоб якщо пошта користувача має розмір 100 гігабайт, то він завантажував не всі 100 гігабайт, а частинами. Максим, підскажи, будь ласка. Насправді не маю такого досвіду, щоб частинами завантажувати. Так, я тут можу допомогти. Насправді сам тейкаут – це дуже простий інструмент. Він просто робить вигрузку по всім сервісам. Та, на жаль, ми не можемо розділити на якісь частини, але я, можливо, можу рекомендувати трошки інший варіант. Якщо це стосується, наприклад, пошти чи диску, та, ви можете використовувати інструменти, наприклад, міграції, та, наприклад, такі як CloudM, ви можете зробити міграцію на інший, наприклад, сервісний якийсь акаунт, та, вивантажити ці дані потім, чи зробити якусь частину на сервісний акаунт і вивантажити. Тим більше в системі в адмінці Google є такий інструмент як Data Transfer, Data Migration, вибачаюсь, в нього є можливість мігрувати листи з одного акаунту на інший. І не тільки в рамках одного акаунту Workspace, а в рамках інших акаунтів Workspace і Gmail, та, і навіть і Microsoft. Тому тут можете спробувати використати це як workaround, мігрувати якусь частину за окремий проміжок часу, та, а потім там вивантажити за допомогою того ж самого тейкауту, чи, наприклад, вже зробити якусь цільову міграцію. Окей. Артем Левченко, підскажіть, ви тут ще чи ні? Я можу на нього відповісти, тому що це мій співробітник. Це не зовсім підходить, тому що ми зберігаємо дані на серверах своїх, тому ми в зв'язку з цим нам не підходить перекидання даних. Да, ми перекидуємо дані інколи, коли міняємо овнера, але нам потрібно зберігати на протязі 3 років всі тейкаути в незалежності від позиції спеціаліста чи тому подібного. Тому ми от і вигружаємо, і зіткнулися, ну, постійно, точніше, що у нас ця проблема, тому ми вирішили написати це. І Google, на жаль, не може з цим допомогти. Тому ми дуже мучаємося. У нас дійсно є дуже-дуже-дуже великі і об'ємні ящики, email і диски. Ну, це, на жаль, дуже велика проблема, і немає якихось зовнішніх програм, які б могли з цим, як Download Master, якщо щось таке пам'ятаєте, які можна поставити, і все б скачало. Тому постійно вибиває, перебивається, і, на жаль, це є, звісно, така велика проблема. Я думаю, можна зустрітися, пошукати якесь рішення, можливо, щось там з клауду, з типу бекапів підійде систем, чи ще щось, і від цього вже відштовхуватись. Тобто не варто в будь-якому випадку, да, там Google відповів, що немає, але ви можете написати нам, покомунікуємо, зустрінемось і пошукаємо рішення разом. Добре? Можливо, ми вже щось цього схожого робили. Супер, тоді бачу, ще питання були по Gemini. Ця опція доступна в будь-якому тарифному плані, типу Summarize пошти, чи ні? Так, це доступно в будь-якому тарифі, в бізнесі це теж доступно. Summarize імейлів мається на увазі, так? Так, це доступно. Угу, супер, дякую. Було ще питання підключення, я окремо вартую кожний обліковий запис, чи відповідь, напевно, так, все вірно, окрема ліцензія є, українську поки що не підтримує. Способи оплату. Так, іде ліцензія на одного користувача, і українську поки що. Так, в тебе там когось ще чутно, можеш, будь ласка, якось зробити, щоб було не чутно, бо нечиста відповідь від тебе. Дякую. Да, дякую. Я кажу, що Gemini наразі не підтримує українську мову і немає чіткого родмапу, тобто коли це буде доступно. Ну, але можна використовувати, да, ну, тарифікація йде на користувача, тобто не на весь акаунт. Ну, стосовно мови, тут я можу до себе ще від себе додати, це англійська, іспанська і португальська. Так. От, добре, дякую, Кать. Рухаємось далі по питанням, ще які я бачив. Так, запитання щодо Data Privacy. Чи відбувається тренування моделі Gemini AI на основі корпоративних даних, документів, листів, до яких він має доступ? Ці дані осідають в Google?
Власне, у чому і різниця? Ну, я відписала там, якби в чаті. В цьому і різниця інших AI, да, генеративних і Gemini, тому що Gemini не використовує ці дані для тренування своїх моделей. Тобто вони, ну, не виходять нікуди далі, і всі ваші запити, які ви створювали, це все залишається конфіденційно. Угу. Так, і наче summarize, так, чи робить Gemini summarize та транскрибацію у Google Meet'у? Таке питання по Google Meet'у. Так, можна отримати, але це можливо тільки англійською мовою отримати summary. Добре, тоді, колеги, прошу вибрати двох Максимів два питання, пролистати чатик і вибрати два питання, які вам більше всього сподобалися, і щоб ми їм вручили наші подарунки. А саме шопер, блокнот і круту термобутилочку. Можна вибрати не питання, людину, яка відповіла на питання, Андрій Брановський повністю розписав про автентифікацію та авторизацію через Google SSO в чаті. Да, маєте повне право. Давайте, Андрій, тоді підскажіть, ви ще тут чи ні? Чи можете з нами зв'язатися, чи хтось, можливо, з колег є Андрія? Хто є з вами? Все супер. Тоді ми з вами сконтактуємо, або напишіть нам на цьому на пошту. Там є Go, наша або любу нашу пошту на сайті, якою є. І ми відправимо вам, скажете, куди подарунки. Добре? Дякую. Супер. Максим Кущенко, твоє питання чи відповідь? Так. Це дуже цікаво, але мені здається, що найбільш те, що мені сподобалося, напевно, ось вчось Максим Шевченко, якщо не помиляюсь, так? Яке було перше питання щодо ООС. Ось тому мені здається, що ось це найцікавіше було питання. Супер, Максим. Дякую. Максим Шевченко, ви з нами на зв'язку, також підскажіть. Так, я тут. Супер, супер. Бачите, тоді в будь-якому випадку, я так зрозумів, ви будете до нас звертатися, ми прокомунікуємо, щоб знайти вирішення, і якраз буде вам ще додатковий приз і бонус. На цьому ми хотіли... Так, будь ласка. На цьому ми хотіли б, колеги, завершити. Всім дуже дякую за те, що поділилися вашим часом, за те, що питали цю інформацію, за ваші запитання, відповіді навіть хтось сапортив, допомагав відповідати. От за вашу включеність було, надіюсь, корисно. Якщо у вас є запити і запитання, обов'язково звертайтеся або по QR-кодам, які ви сканували, або можете на пошту до свого менеджера чи на пошту компанії Cloudfresh звертатися. Ми допоможемо вам в вирішенні питань. От. Ще раз дякую, всім гарного мирного дня, бережіть себе, слава Україні, до побачення.